Так тепер після ракетного удару виглядає одна із багатоповерхівок у спальному кварталі Корабельного району Миколаєва. Рашисти атакували підлом вночі. Пан Анатолій прокинувся від потужного вибуху. Коли почав збиратися, щоб іти в укриття, пролунав і другий. І поки там я збирався туди-сюди, і второй зрив сильний, ще сильніше був. Я вирішив нікуди не йти, тому думаю, хто я знаю, а може третій буде, і мене тут кончить. І все, більше від от такого. І люди, хто підбив, люди біжали туди-сюди, так стекла, звеніли все. Друга ракета влучила на подвір'я 10-поверхівки. Вибух був такої сили, що зніс крамницю. У людей в квартирах вибиті вікна та двері. Пошкоджено також майже з десяток автівок. Тут знаходився півтораэтажний магазин. Приход був один із них прямо в цей магазин. Тобто від нього, ну, як видите, взагалі абсолютно нічого не залишилось. Розрушення доволі багато. Один дом, другий дом. Тобто окон взагалі не залишилось цілих. Денис прийшов до свого товариша допомогти йому прибрати наслідки нічного обстрілу. Чоловік розповідає, що такі обстріли у місті трапляються чи не щодня. Всі стекла, всі вилетіли стекла. Квартира просто чудовищно пошкоджена. Ну, кстати, раз, два, три дома, два крила дома. Удачно вийшло, що двор закритий. Не знаю, може, по гімназії дитячій цілились, попали в жилий дом. Плюс гімназія, звісно, пострадала. Обичне дитяче учреждення. Кожен день наш город прилітає 8, 10, 20 ракет. Где-то с 12 ночи до 2 часов ночи мы не спим, потому что мы под грохот. И знаю, в тебя оно летит или не в тебя. На щастя, цього разу всі залишилися живі. Утім, поранень зазнали 5 людей. Також ворог поцілив і у складські приміщення. Як зазначають рятувальники, там були старі холодильні камери. Попри невпинні обстріли, ракети та дрони, миколаївці не хочуть покидати свої домівки. Я, наверное, перейду к внуку. Не хочу я уезжать, не хочу. Что будет, то будет. Родная земля, пускай. Ну, я лично не собираюсь выезжать из города. У меня дочь, она медик. Ну, и она патриот своей страны. И она сказала, если все медики выйдут, то кто же здесь останется? Поэтому из-за нее я и остаюсь в городе. Вот так. Люди гуртуються, підтримують один одного і вірять, усе відбудують після перемоги. Наталя Сінченко, Владислав Гнатенко, подробиці, марафон «Єдині новини», телеканал «Інтер».